Якщо ви працюєте в центрі громадського здоров'я, у вас є чіткі та деталізовані стандарти діяльності, які ми розробили для ефективної спільної роботи. Для всіх працівників центру це корпоративні компетенції, робота в команді, відкритість до розвитку та змін, відповідальність за результат, планування і організація праці. Для керівників модель компетенцій включає також управління персоналом та стратегічне бачення. Кожна компетенція в цих моделях описує, якими якостями повинні володіти наші працівники та яким чином ми досягаємо наших цілей. Це допомагає нам зрозуміти один одного в робочому середовищі та задає вектор для індивідуального розвитку кожного. Щороку в центрі проходить оцінка персоналу. Кожен працівник отримує об'єктивний зворотній зв'язок, можливість розвинути свій потенціал під час різноманітних навчальних програм. Найкращі працівники отримують можливість кар'єрного росту. За результатами оцінки ви зможете відслідковувати прогрес в своєму розвитку та брати участь в сучасних тренінгах з особистої ефективності, комунікації та менеджменту. У нас реалізована сучасна, прозора та справедлива система оплати праці. Кожна посада має свій грейд, всього їх 12. На кожній посаді є можливості росту завдяки 5 крокам в кожному грейді. Реалізуючи нашу місію, команда центру відкрита до змін та орієнтована на постійний розвиток. Запрошуємо вас розвиватися разом з нами!